Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий», з вами Анна Горбачук. Ну що ж, кінець року, ми підбиваємо підсумки. Сьогодні в наших гостях Олександр Коломійцев, начальник служби автомобільних доріг у Дніпропетровській області. Пане Олександр, величезний рік, Дніпропетровщина, як завжди, лідер, і всі це бачать, як наші дороги ремонтуються, з'являються, нові там, де ніколи їх не було. Розкажіть, будь ласка, підсумки року. Ну, хочу всіх привітати, по-перше, з наступаючими святами, з наступаючим 2022 роком. 21 рік був складний, але ж приємний. Ми перевиконали обіцянки, які ми давали. Перед нами було завдання відремонтувати 387 державних доріг. Сьогодні ми звітували, 460 кілометрів доріг ми відремонтували. Взагалі це дуже великий результат, бо якщо порахувати за минулі 10 років, минулих 10 років, то у нас було відремонтовано за 10 років, підкреслюю, було відремонтовано 150 кілометрів. Минулого року у нас було відремонтовано 170 кілометрів, і в цьому році 460. Якщо порахуєте, то це в рази, в декілька разів перевищує те, що робили за минулі 10 років. Тобто Дніпропетровщину ми вже можна впевнено сказати, що ми основні шляхи відремонтували і далі переходимо до територіальних доріг. Територіальні дороги – це дороги, які єднають невеликі міста, але ж в цьому році ми запланували і зробили ремонти на 9 територіальних дорогах. От, тобто, взагалі, амбітний план, який ми ставили в рамках програми президента «Велике будівництво», ми перевиконали. І в наступному році, так можна анонсувати, ми запланували декілька дуже великих амбітних проєктів закінчити. На вашу думку, чому так у столиці вирішили, що саме Дніпропетровщина гідна найбільшого бюджету, найбільших планів? Ну, по-перше, ми підготувалися до 2021 року. У нас були вже заплановані декілька доріг, які ми планували відремонтувати. Тому при наявності фінансування ми надали вже в «Укравтодор», тобто до нашого центрального органу, надали інформацію щодо наявності доріг, наявності договорів. І нас профінансували в більшому об'ємі, тому що ми підготувалися в минулому році. Наступний рік, 2022, ми ще більше підготувалися, тому очікуємо при наявності фінансування виконати в рази більше, бо ми вже законтрактувались і тільки зараз у нас погодні умови нам не дозволяють виконати амбітне завдання, яке буде поставлено на наступному році. Які вам згадуються такі найяскравіші, найрезонансніші для ЗМІ там, від відкриття доріг? Ми знаємо, що були такі. У нас був довгобуд, ну, тільки на моїй пам'яті вже три президента звітували, і тільки третій президент Зеленський, він виконав свою обіцянку щодо відкриття руху першої об'їзної дороги міста Дніпра. Взагалі це унікальна ситуація, коли місто Дніпро взагалі не має жодного об'їзду. В цьому році, 2021 році, ми нарешті зробили першу об'їзну міста. І зараз вже можуть вантажівки рухатися від запорізького напрямку, рухатися на залізний мост міста Дніпра, тобто минаючи саме місто. Це значно розвантажує трафік руху, але ж от у нас два дні тому розпочалися опади значні, і цей міст вже перша була рятівна паличка, яка виручила Дніпропетровщину. Ми не запускали вантажний транспорт в місто, а він вже перетинав об'їзною дорогою і далі рухався, не створюючи затори в самому місті. Ну, на жаль, ситуація була контрольована, ну, не в самому місті, тобто ми не відповідаємо за дороги міста, якщо хтось скаже, що по місту було не почищено. Наші дороги, державні дороги, це 2827 державних доріг. Для прикладу, це дорога, яка єднає Київ з Дніпром, це дороги, які єднають великі міста Подніпропетровщини. Оці центральні дороги, вони відносяться до компетенції служби автомобільних доріг. Невеликі міста, вони єднаються місцевими дорогами, обласними дорогами, і там баланс отримуючи інші організації. Це я підкреслю для того, щоб у нас було багато звернень щодо ремонтів, щодо експлуатації місцевих доріг. На жаль, це питання не за нами. Наші дороги найскладніші – це державні дороги. Окрім об'їзної дороги, також ще важлива так артерія України – це дорога єдності. Які результати її і чи що ще лишилося доробити в цій дорозі в нашій області?
Ну, на початку року у нас було завдання зробити ремонт дороги єдності. Це дорога, яка відома так, вона йде, у нас мала індекс М04, вона йде від границі Кіровоградської області, потім вона йде до самого міста Дніпра, потім від міста Дніпра до Павлограда, від міста Павлограда до границі з Донецької області. Її загальна протяжність 299 кілометрів. У нас на балансі знаходиться 257 кілометрів. Вся ці 257 ми відремонтували. А загальна дорога протяжності, і зараз вона отримала М30 індекс, тобто до Дня Незалежності, до в цьому році ми святкували День Незалежності, 30-річчя Незалежності країни, і ця дорога отримала символічно індекс М30. Тобто, щоб пройдуть роки, ми вже будемо пам'ятати це свято, що ми відремонтували дорогу М04, яка вже має індекс М30. Загальна протяжність 1400 кілометрів до України, і можуть вже мешканці Дніпропетровщини, беремо до Дніпропетровщини, рухатися у напрямку Умані і далі на Західну Україну, тобто до самого Стрія, рухатись єдиною дорогою, відремонтованою дорогою. Тобто ми нарешті з'єднали Схід та Захід єдиним гарним шляхом. До речі, думаю, що варто згадати, був автопробіг так з музеєм «Машина часу». Давайте згадаємо, як це було яскраво. В цьому році ми тричі проводили такі грандіозні свята, на мій погляд, бо у нас вже така створилася синергія, коли до нас звертаються власники ретроавтомобілів, які довірили нам свої ретроавтомобілі, нам, нашим дорогам, тому що дійсно дороги сьогодні якісні. І коли вони виступали, вони казали, що чому ми надали музейну машину, тому що ми впевнено кажемо, що ця машина бачила такий асфальт тільки в радянські, може, часи, коли його цю дорогу будували. На жаль, дорог у нас не було. Сьогодні ми впевнено кажемо, що вже 26% державних доріг Дніпропетровщини нами відремонтовано. Ще багато роботи попереду, але ж роботи тривають і подолає дорогу той, хто йде далі. Ну, ми йдемо далі. Якщо говорити за найважливіший об'єкт, це дорога єдності, чи все ж таки об'їзна дорога, чи щось інше? Кожна дорога. От можна сказати, у нас в Дніпропетровщині три таких знакових об'єкта. Це дорога М30, дорога, яка єднає Дніпропетровщину з двома областями, тобто сама велика дорога, державна дорога, яка йде, перша категорія, яка йде через всю Дніпропетровщину. Це дорога Н31 Дніпро, Царичанка, Кобиляки, Решетилка. Можна впевнено казати, що половину дороги ми вже зробили. Наступний рік 2022, ми плануємо остаточно з'єднати Київ, з'єднати з Дніпром єдиною сучасною дорогою. Це складний проєкт, бо це нове будівництво. Це південний обхід міста Дніпра, теж складний об'єкт, його не могли закінчити 10 років, але ж закінчили в цьому році. Ми розконсервували об'єкт в минулому році, і в цьому році ми значний об'єм робіт зробили, і нарешті ми добудували те, що не могли б добудувати за 10 років попередники. Ну, як можна виділити? Кожна дорога важлива, бо кожен каже так, та дорога важлива, яка йде дорога до його дому. Тому кожен бажає чого? Щоб дорога, яка йде до його дому, щоб вона була відремонтована. І я бажаю всім, щоб в наступному році ми ставимо завдання зробити багато доріг, ну, щоб дійсно ви відчували те, що у вас під колесами ваших автівок якісний асфальт. Щоб таке явище, як ями на дорогах, що вони пішли кудись в минуле. Може, ми десь, знаєте, як амбітно звучить, може, ми залишили якусь дорогу там на спогадку, коли дорог не було, да? От, може, ми залишимось якусь дорогу так для прикладу, щоб подивитися, які вони були, бо дуже багато людей до нас звертається, а там добудуйте, там добудуйте. Я кажу, ну, тільки от закінчили ми будівництво дороги, називаю якийсь індекс. І вже не пам'ятають, пройшов майже рік, і люди вже не пам'ятають, що там дороги взагалі не було. От візьмемо дорогу від міста Дніпра до Кривого Рогу, да? Там йде дві дороги, Н11 і М04, яка має зараз індекс М30. Всю цю ділянку ми відремонтували, вона дуже якісна. Я вже думаю, впевнено кажучи, що майже вже забули, що у нас дійсно там не було дороги. Сьогодні до Павлограда у нас теж в цьому році ми відремонтували дорогу, і вже якось місцеві кажуть, так
На наш погляд, вона і була така, але ж ми давайте пам'ятаємо, що доріг-то не було. Зараз дуже багато зусиль прикладається для того, щоб дороги побудувати. Але і багато зусиль треба вкладати, і ми вкладаємо щодо збереження цих доріг. Оце окрема тема. Власне, сваритися український народ вміє, як ніхто. А чи дякують? Ну, люди пишуть там подяки, коментарі, там у нас нова дорога така класна, дякуємо вам. Чи є? Ну, якщо раніше взяти так кількість подяки, то була 100% тільки скарг. От. Зараз у нас вже баланс ми нарушили, тобто за 50% вже перешагнули. Все рівно зберігається кількість незадоволених, ми це розуміємо, бо не всі дороги відремонтовані і не все добре на наших державних дорогах. Але ж ми працюємо над тим, щоб цей відсоток зі 100 негативу прийшло до 100 позитиву. Ну зараз баланс вже нарушен. Ми вже отримали більшу половину людей, які більш задоволені цими дорогами. І навіть був соціальний опрос, що можуть сказати мешканці країни, які знакові події запам'яталися їм щодо президентських програм. І кажуть, велике будівництво, ремонт доріг. Ну, тобто, да, це третє місце по відповідям, це дійсно ремонти. Окрім перемоги боксера. Да. Олександре, я почну речення, а ви продовжуйте, добре? Нові сучасні дороги на Дніпропетровщині – це? Якісні дороги. Якісні дороги. Так. Зараз нові норми, які вимагають більшого, я правильно розумію? Чи вдається так от все досконало робити? Підрядниками. Чи доведеться контролювати? Норми у нас збережені, у нас державні стандарти діючі. Тобто це, що, на жаль, діючі стандарти, вони більш інертні, ніж та технологія, які зараз дозволяють вже будувати більш якісно. Але ж всі нормативи, які зараз у нас більш, як можна сказати, новітні, тобто ми приймаємо до будівництва. Тобто всі дороги, які зараз ми будуємо, там можна сказати, що 100% складова новітніх технологій. Це і модифікація бітумів. Раніше такого не було, у нас дьоготь примінявся навіть при будівництві доріг. Це і сучасні калібровка щебню, який там кубовідний щебінь використовується, щебеномастичних матеріалів. Тобто ну, багато таких технологій, коли там у нас сріз, який до цього був, вже звикли, що сріз це як відходи, да, коли дорогу срізають верхній шар, і це залишки залишаються. Зараз цей сріз ми переробляємо, вкладаємо в основу дорожнього полотна, дороги стають ще більш міцнішими. Тобто всі технології, які ми використовуємо, місцеві матеріали, всі технології ми використовуємо тільки сучасні. Я, якщо чесно, не пам'ятаю, щоб служба автомобільних доріг в Дніпропетровській області була така відкрита, як зараз. А так у вас змінилася така, так би мовити, політика, відкриття до суспільства, відкриття до преси безпосередньо. Чому так? І як це працює? Чи бачите результат від цього? Ну, знаєте, якщо щось незрозуміло, то появляється якась темна сторона. Тому наша позиція така, якщо є питання, давайте ми на них будемо відповідати. Бо ми вже звикли, коли до нас звертаються з будь-якими питаннями журналісти, ми не даємо компетентну відповідь щодо кожного питання. Ви ж інформуєте вже далі населення. Ну, і населення що їх бентежить? Бентежить те, що вони не мають повної інформації. Тому якщо не буде цієї відкритості, ми ж працюємо не загально якось відокремлено від держави, відокремлено від суспільства. Ми є частина суспільства. І зараз те, що ми будуємо, це виключено податки нашого населення, податки з підприємств, які ми збираємо. Тобто в кожній дорозі можна побачити, що це внесок кожного громадянина. І наше завдання – це, ну, по-перше, побудувати і звітувати. Тобто як використовували ми ваші гроші. Все в системі зараз прозоро. Ну, навіщо приховувати, якщо можна подивитися, скільки вартість будівництва, яка технологія використовується. Ну, це би просто проводити роз'яснювальну роботу. І ну, ми бачимо результат. Ну, якщо ти відкритий, то тобі нічого і приховувати. Плани на наступний рік. Такі ж амбітні. Тільки приємні. Ну, ми плануємо? Ми плануємо, по-перше, це дорога, можна сказати,
відверто, нарешті ми з'єднаємо місто Дніпро з містом Києвом. У 2022 році ми добудуємо дорогу Н-31 Дніпро-Царичанка, Кабеляки, Решетіловка. Ця дорога буде вже повністю побудована, має бути проїзний стан. Ну, що можна сказати? Мені не зрозуміло, чому з Дніпропетровщини стільки керівників, які були керівництвом країни, але ж Дніпро ніколи не мала сучасної дороги до міста Києва. Взагалі таке не зрозуміло. Це, напевно, можна сказати, єдине місто, яке можна було назвати містом-островом, яке не мало свого якісного сполучення між містами. А друге, це дорога Т-0401, велика кількість карг, ми провели всі торги, ми законтрактувались, ми планували в цьому році розпочати ремонт цієї дороги, але вона, порозумійте, вона отримує капітальний ремонт. Капітальний ремонт витребовує більш фінансування, підсилення дорожньої основи, і якщо б ми розпочали ремонт в цьому році, ми б не встигли б закінчити до зими, ну і вона б отримала б тільки як законсервований вид, він теж нікому такий не потрібен, бо ми зробили ямковий ремонт, закрили критичну ямковість. В наступному році Т-0401 ця дорога буде відремонтована. Також дорога Н-23 – це дорога, яка єднає місто Кривий Ріг з містом Нікополем, іде до границі Дніпропетровської області. Це ж ця дорога, на жаль, вона в дуже жахливому стані. Вона теж буде відремонтована у 2022 році. Дорога Р-51 – дорога, яка єднає місто Павлоград з границею Харківської області. Ну, теж таких доріг у мене там можна навіть меми робити, бо там дійсно немає навіть основи дорожнього полотна. Взагалі це дійсно, можна сказати, тільки напрямок. Ту дорогу ми в капітальний ремонт поставили на 2022 рік. І дуже багато територіальних доріг, які єднають міжнародні, національні дороги, міжнародні, між собою міста, теж багато у нас доріг буде заплановано від ремонту у 2022 році. У нас велике буде програма щодо встановлення вейтінмовшен комплексів, які дозволяють зважувати в русі автівки, які рухаються. У нас вже встановлені три, у нас вони, один вже введений в експлуатацію, вже надсилають протоколи щодо порушників, які везуть перевантаж, везуть державними дорогами. У нас ще два зараз побудовано, планується введення в експлуатацію, і ще сім у нас будуються в різних стадіях будівництва. Тобто 10 комплексів, які закроють Дніпропетровщину, закроють надійно щодо перевантажу на дорогах. От такі амбітні плани, я думаю, впевнено кажучи, що ми їх зробимо, все буде у нас добре. Ну і давайте наостанок побажання з Новим роком. Що бажати, можна сказати, що кожен громадянин України, кожен мешканець Дніпропетровщини, він бажає всього тільки на кращого, щоб у нього було в новому році. А я ж, як керівник служби автомобільних доріг, бажаю, щоб кожна дорога, яка йде до вашого дому, була відремонтована. Щоб на вашому житті ніколи не зустрічались ями, а дорога додому була легка і безпечна. Тому з Новим роком всіх! Я вам дуже дякую, що сьогодні до нас завітали і нагадую, що в наших гостях сьогодні був Олександр Коломійцев, начальник служби автомобільних доріг у Дніпропетровській області. Ну що ж, завтра вже 31 грудня, це означає, що на відкритому будуть святкові прес-конференції. Об 11:15 до нас прийде експерт по етикету та розповість, як бути гарним господарем та гостем у новорічну ніч. А о 12:15 ми поговоримо про українські традиції на Новий рік та Різдво. Тож дочекайтеся. З вами була Анна Горбанчук. Дякую за увагу.